Поки високопосадовці шукають мирних шляхів вирішення війни, черговий десант подільських богданівців вирушив у зону проведення антитерористичної операції. Це вже п'ята ротація правоохоронців. Цього разу групу бійців очолив начальник Хмельницького міського відділу Василь Пташчук. З яким настроєм міліціянти від'їжджали на схід, знають наші журналісти. У зону АТО змінити своїх побратимів вирушили 40 бійців спецпідрозділу «Богдан». Нагадаємо, його на Хмельниччині сформували саме для виконання завдань у зоні бойових дій. Усі правоохоронці пройшли належну підготовку. Цього разу команду богданівців очолив головний міліціянт Хмельницького Василь Пташчук. Поставлені задачі постараємось виконувати, не підвести наш місто, наше і наш спецпідрозділ. Правоохоронці на сході нестимуть службу на блокпостах, перевірятимуть автотранспорт, слідкуватимуть за громадським порядком, допомагатимуть місцевим правоохоронцям та населенню. Ця група, яка сьогодні виїжджає, вона вже була на місці несення служби, знає всі умови, особливості, навіть переобладнали блокпости, на яких вони несуть службу. Я думаю, що згідно тих настанов, які були отримані, з того настрою вони будуть чітко виконувати свої обов'язки і повернуться цілими і здоровими додому. Провести богданівців у дальню дорогу прийшли рідні, близькі та колеги. Сподіваємось на швидке повернення всіх наших бійців, без втрат, без поранень. Ми всі їх чекаємо. На сході чергова група бійців нестиме службу місяць. Тетяна Гуща, новини Ті8+.